Аби побачити виставкову галерею Одеського музею сучасного мистецтва, кожен з відвідувачів має пред'явити ковід-сертифікат чи негативний ПЛР-тест. Такі умови адміністрація закладу ввела у зв'язку із дією правил червоної карантинної зони. За словами працівників, увесь персонал музею вакцинований. Детальніше розкаже Дмитро Васильєв. Не дивлячись на карантинні обмеження, музей сучасного мистецтва Одеси продовжує свою роботу. Так, наприклад, 21 жовтня у виставковій залі відкрився новий проєкт, який отримав назву «Кібература». У музеї сучасного мистецтва представлені близько 30 робіт одеської художниці Ірини Озарінської, яка наразі проживає в Іспанії. Адміністраторка цієї виставкової зали Серафіма Шпигіна каже, праці Ірини охоплені спільною ідеєю та розповідають про сучасність. Виставка вона охоплює таку досить сучасну тему, актуальну тему, яка розповідає о тому, як книга зараз втрачає свою важливість у житті людей, як революція книги з моменту, як вона з'явилася на пергаменті, та як вона зараз перевтілилася у цифровий формат. Втім, дивитись на роботи художниці нема кому. За півтори години у музеї – жодного відвідувача. Зберігач фонду Любов Заєва каже, після введення карантину людей поменшало. Вчора, наприклад, було тільки 5 чоловік в музеї. Ну, в якісь дні, чаще всього, багато посетителів буває в суботу-воскресенье. Тоді вже приходиться нам працювати з посетителями. Усі співробітники музею прищеплені від коронавірусу, зазначила заступниця директора музею Ольга Сидорошкіна. Каже, сертифікат про вакцинацію або ПЛР-тест вимагають і від відвідувачів. Працювати стало набагато складніше, оскільки всі ми знаємо, далеко не всі в Україні ще вакциновані. І є люди, які вважають, що вони мають право вибору і не вакцинуватись, але все одно вони хочуть відвідувати музей. Тому наші адміністратори стикаються з складними випадками, коли люди приходять і сваляться через те, що вони мають дотримуватись цих умов. Дмитро Васильєв, Дмитро Бадера. Новини на Суспільному. Одеса.